Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі. Ну що ж, дорогенькі, от ми відпразднували стрітення і вже на носі, як то говориться, масляниця або масниця. Масляна або масниця, або колодій, колодка. Це такий період, який знаменує початок Великого передвеликоднього посту. Великий передвеликодній піст – це 40 днів до Великодня, до весняного рівнодення. Це, відповідно, повне очищення всіх семи тіл на всіх рівнях, так, енергетичних, духовних, тілесних. Ось, і, відповідно, це не тільки просто щось не їсти чи щось не пити, а це духовні практики, це духовне родення, так, і відповідно, ну, тут різні джерела по-різному говорять, або передує Великому посту, або починає Великий піст тиждень масниці, або масляний тиждень масляниця, або колодій, колодка. Ось, ну і там кожен день взагалі-то має своє призначення, для кого в млинці пекти і кого пригощати тими млинцями. Це велике, велике значення, велика суть така, коли людина вкладає свою духовну силу власне в той чи інший аспект свого роду, своєї родини. Так? Ну, а відповідно апогеєм цього святкування, цього періоду, це є відповідно неділя. Це є день сонця, сонячний день, і тоді вже празднуємо, печемо млинці, споживаємо ті млинці, це млинець, це як символ сонця, і одночасно з тим це символ кола живого явлення, кола переродження душі нашої знову і знову в новому тілі, в новому житті. Так? Ну і коло єдності роду земного з родом небесним у роді Всевишньому. Ось. Ну, а взагалі, окрім того, масляниця – це ще і поминання, почитання Спаса Колодія нашого. Тобто, був такий період, сучасними словами це можна сказати, оледеніння, льодовик так ішов, і відповідно було холодно. І весна не наступала, не наступала, не наступала, не наступала. Тут вже всі дивляться, роди наші дивляться, що вже їхні припаси вже підходять до кінця. А щось весни так і не видно потепління, не видно весни. Так? І Спас Колодій прийшов і каже, давайте накривайте столи яствами, печіть млинці. І давайте ті млинці там зі всіма різними наїдками. І відповідно люди дивляться і кажуть, як ти, що ти не бачиш, що весни нема. А він каже, буде весна, буде, зараз будемо закликати весну і до богів рідних молитися, і буде весна. Ось. І накрили столи люди і чекають, що буде далі. А Спас Колодій, власне, удіяв коло. Коло діяти, так, удіяв коло. Тобто, з одної сторони, це на тілесному рівні він це зробив як обряд, з іншої сторони, це на астрономічному, на планетарному рівні він таки посунув це коло, і весна прийшла. Удіяв коло. І це виглядало, власне, так, як і зараз, коли празднуємо, власне, масницю. Колодія, це поставили стовба високого, височенного, а зверху колесо приробили. І на того колеса він себе прибив і разом з собою то колесо розкрутив. І подивилися боги рідні і побачили це дійство і сказали, ой-йой, то треба таки весну післати, аби тепло прийшло, і все розквіло, і почалася весна красна, і прийшов ярило красний, і почалася весна.
Ось так от так переповідають старі люди про власне, що таке наше свято. Масниця, масляниця, колодій. Так. І воно може звучати власне так казково, міфологічно. Однак, якщо ми задумаємося, то ми тут бачимо власне планетарні такі зоряні процеси. І тоді бачимо, що це просто сучасною мовою, це просто буде звучати трошки іншими словами. Сучасною мовою це буде звучати трошки по-іншому. Так, однак, власне, суть тут, духовна суть, пожертва себе на благо роду народу і своєю силою, своїм духом запустити величні трансформаційні процеси. Власне, точно так само, як зараз ми потребуємо трансформації, відродження нашого роду народу, аби люди згадали свою суть, згадали свою силу і, відповідно, відродили силу нашого роду народу. І щоб наш нарід український, так, став народом, так як, власне, личить нашому народу, так як його покликання є, так як його призначення є, щоб наш народ став народом-провідником, народом-наставником, народом-прикладом, народом-лідером. Щоб показав усьому людству, власне, приклад нового світобачення, нового відношення до собі подібних, так, до свого роду народу, до землі своєї, до всього. І тоді все зміниться. І зміниться економіка тоді. Економіка стане орієнтованою на людину, на щастя людину, а не на отримання кимось одним доходу. Економіка – це зовсім дві різні економіки, зовсім дві різні світобудови і світосприйняття. Коли людина себе відчуває часточкою роду народу і робить на благо всього роду народу, і відповідно сама тішиться і з того, що зробила для свого роду народу, і зі щастя свого народу, і з того, що зрештою потім народ робить для неї. Тому що одна людина не може збудувати будинок. Ну, може, але це буде дуже довго і дуже важко. Однак, якщо збереться навіть родина, то цей будинок може збудуватися дуже швидко. Так? І так говориться, що раніше так і було, що коли молодята власне вирішували одружитися і хотіли побратися і зробити весілля, то власне родина, рід збирався і разом раз і збудували хату, і все, і вони мають свою домівку і вже живуть, і будують вже своє господарство, свою нову родину. Ось так. Ось. Тож треба згадати те, що мали, наші традиції, наш звичай, нашу віру, наші родення, наші духовні знання, духовні практики, і в тому відродити силу нашого народу, і відповідно тоді це буде для всього людства, це буде трансформація, зміна. І тоді на 10 тисяч літ настане время благоденствія на землях наших, як то говорить старе передання, перекази, волхівські пророцтва старі. Ось так от. Що повернеться народ наш, повернеться нащадки до віри, звичаю, культури і знань предків своїх. І настане врем'я благоденствія на землях наших на 10 тисяч літ. І те саме, до речі, підтверджують і сьогоднішні індійські астрологи, що там справді в астрономічному плані, в зоряному планетарному масштабі є справді от зараз такий коридор можливостей. Якщо ми в нього заходимо, то відповідно на 10 тисяч літ настає благоденствія на землі матінці. А якщо прошляпимо, ну то далі буде тільки гірше, то так навіть слів немає, як то сказати, від того, що зараз бачимо. Ось. Однак бачимо, що люди прокидаються, люди включаються, люди починають задумуватися, усвідомлено якось жити.
І знову ж таки кажуть, що в грудні на землю зійшли великі божественні сили, великі духовні сутності, які допомагають людям пробуджуватися, усвідомлено жити, усвідомлено відноситись до себе, до людства, і змінюватися, трансформуватися, перероджуватися. Тож, аби переродився рід наш, аби переродився народ наш, аби переродилась Україна, матір, і повстала в своїй силі і величі, славі. Аби переродилося людство. І як і тисячі років тому промовляємо, колоючи світло рода Всевишнього, живо, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю сіли. Живо, матінка, силою живою наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами. На доброю щастя роду земного, слава живі, матінці, слава. Слава живі, слава. Полад, лелей-лей, полель, ярило-ярилиця, любава-любав, лона ясна, дана велеси макоша, ророх, сонял наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського даш, борама, орій, колодій та мамай, душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові, мудрості, кохання, спокої і величі, заможності життя праведного в яві. Відкрийте нам тайне збереження і примноження, передачі і відкриття, зцілення сил та силами любові, кохання, багатства і заможності. Слава рідним богам, слава! Слава любомудрію, слава! Роди Всевишній, великий Боже наш, Ти єдиний і багатопроявний. Ти наше світло і справедливість, любов і мудрість, милість, милосердя душ наших, мудрість, знання і досвід предків наших, віра родів наших, везіння і удача в ділах наших, захист і безпека, домівки рук годин наших. Бо ти є криниця життя вічного, джерело любові безмежної, ті, що стілює душу і тіло. Славимо тебе, Боже, праве, яве і наве, щодня працюємо над душами своїми, аби бути мудрими і сильними, щасливими і багатими, міцною опорою землі матінки, захисниками роду свого прадавнього. Бо ти даєш нам наснагу мудрість. Радістю і любов'ю нас наповняєш. Милосердям наділяєш, вірою освящаєш, знаннями, багатством і благополуччями благословляєш. Даруєш віру і стійкість, навчаєш терпіння, або щастю пройшли ми шлях життя нашого, натхненно виконуючи священну волю твою. Слава тобі, роду Всевишній, всім рідним богам, тобі сущим слава. Слава рідним богам, слава Україні та всім. Роди Всевишній, ти, який народив життя яви і нави, ти є Богом боїв наших, і усьому роду божеському начало. Ти є батько небо, сварог, дідо Божий, ти є велика матінка лада, любов, краса, любов народження всесвіття. І як оперуна бачимо тебе в битвах многих, що веде нас до перемог ратних і утвердження життя праведного. Ти є суть, святий витязь, віровіди нашої світовий Бог правий яви. Усі ж ви є великий триглав віри віди нашої, слава рідним богам, слава, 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 слава. Кличу свого рода Всевишнього, сили живі богів рідних предків світлих, собі у допомогу нас праву добру, які боїти наші предки.
повинні матися, я думаю, що їх не пережити. Роди наші, жінку, роки, снаряди, рукаві, мусор, когось мені. Відкриві на власті, злидні, болячі нас бережі. Аби в честі, любові, мудрості проживали богів, прославляли. Прийдіть, боги, прийдіть, предки. І як у сонце встає, ніч відступає. Так лихо кривда нас не бачить і не чує, стороною оминає слава і богам слава. Роди Всевишній, ти, що єднаєш корінь і крону, ведеш нас явою по стежині прави, наснажуєш мудрістю прадідів наших, що сяють зірками у вирі і світло. Прийди і будь з нами, Святим Духом світла Твого. Явись, як отець Сварог, і влада матінка. Прийди, велика богів рідних предків світлих, спасів роду Слов'янського. Бо справді ми світла Божого зібралися тут в ім'я Твоє. Тож хай зійде вогонь святий небесний, вогонь явний. Хай підійметься вогонь живий земний, вогонь явний. Хай поєднається вогонь Боготприявності своїй і поєднає нас, рід наш земний православний, з родом небесним, у роді Всевишньому. Хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь святий сварожий, вогонь святий даж Божий, вогонь святий перунію, вогонь святий рарожий з усіма нами. Да буде так. Слава вогню, батько, слава. Слава вогню, слава вогню. Слава. Слава вогню, слава нашим. Злитні проблеми. Спали. Спали. Слава вогне Бога Семаргла, який гризе деревою соломою, вогнебурдельницю розвіває вранці, вдень і ввечері, а ви розмухаємо в серцях наших, аби палали душі наші вогнем віри, вогнем любові, вогнем радості, вогнем слави. Слава вогню, слава! Батько Божий, чи коляда наша веселий, ти стоїш на початках усього сущого в яві, ти радість і веселість, народження і пізнання світу явного. Тож прийди і будь з нами веселістю нових думок, нових мрій, нових сподівань, нових діл і діянь. Прибудь веселістю в кожній миті життя нашого. Слава коляді, слава. Слава коляді, слава. Дано, матінко, життя у тобі зродилося, ти сили свої осінаєш, до бояння життя надихаєш. Ти єднаєш нас водою живою небесною, золотарем святим серцем рода Всевишнього. Тож прийди й умий душі, тіла і землі наші. Кривду всякої з душ наших стіл, зродів і землі нашої змий. Аби ми в честі і благородстві, любові і радості, щасті і мудрості проживали, богів прославляли. Слава дані матінці, слава. Батько ярило, сонце світило, по землі ти йдеш, тепло в руках несеш. Ворожий багаті будуть у тій хаті, де ярило Бога просять до порога. Ярилочко багатий, зайди до нашої хати. Хай у нашій Господі все силою яри твої буде благословенне. Хай наші хлопці мають мужами і юарами і мудрими ростуть. Хай наші дівиці мають славні приданиці. Бо ти, батько ярило, є богом вічного цвітіння, бурного ярення весни роду нашого, тож прийди. Силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю кривників і худіїв, земель наших, родів наших, у владі наших спопели.
Бо ми з полум'яними душами і жаданням дії зібралися тут в ім'я твоє. Слава, Ярилі, слава. Слава, Ярилі, слава. Леля матінко, ти знаєш нас любові в родинах земних і піклуєшся про єдність роду нашого. Твориш злагоду і милість. Милосердя наділяєш, вогнем любові, благодаті, благословляєш. Ось прийди вогнем любові, серця наші запали, милосердям наділи, аби в милості любові ми проживали та інших освящали. Не буде так. Слава Лелі, матінці, слава. Слава Лелі! Батько Семаярило Купайло, ти Богом палання найбільшого, ти Богом кохання призвічного, ти Богом огню вічного. Ти очищуєш душі, тіла наші, наші родини, даруєш раді шлюбу сімейного. Тож прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю запали чоловіків народу нашого України, Русі православної, силою своєю запали, аби нині багато-багато, з кожним днем все більше, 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 зачиналося діточок світлих і праведних, благородних і чесних, мудрих і світлих, аби вони світлом душ своїх родин наші освітляли, батьків своїх до мудрості, любові і щастя направляли. Бо ми, діти, щирого кохання батьків наших, і зібралися тут в ім'я твоє. Слава Купайлу, слава! Слава Купайлу! Слава. Доля матінко, володарко життя наше, ти годуєш і виберігаєш роди наші, тчеш ниті буття з доньками своїми. Тож прийди, ниті світлі в долі наші вплити, життя праведне, щасливе, радісне і багате нам сотвори. Аби життя наше стало, як у промені Дажбога Батька нашого. Світле є, як у молоко, солодке є, як у мед, і багате є, як у маслом умасленне є. Бо ми, усвідомивши покликання своє, зібралися тут в ім'я твоє. Слава долі, матінці, слава, слава долі. Батько сивояре, світовиде все немиро Боже, Боже світу біло, ти страшний усипний землі рідної, податель благ і захисник від злиднів, тож прийди. Від злидня захисти, від пасурів звільни, Україну матір Русь православною стережи, силами своїми в нас благослови. Аби роди наші в багатстві благополуччі, процвітанні і радості, славу богів рідних примножували, слава сивояре, освітоведу всеню миру Богу, слава. Слава сивояре, освітоведу всеню миру Богу, слава. Макоша матінка, ти матір годувальниця роду земного, ти породила нас від сонця життєдайного, ти душі предків всі дяви з велесом батько припровождаєш, силами своїми нас наділяєш. Тож прийди і одаруй нас багатствами духа та тіла, бо бережемо чистоту роду нашого і зібралися тут в ім'я твоє. Тож прийми сили наші душевні собі у допомогу, аби на нашій землі панували мир та злагода, щастя і достаток, аби стали ми славними українцями, русичами православними, справжнім відаючим господарем і правителем народом, в честі благорості проживали, на землі своїй процвітали. Слава Макоші, слава, да очиститься земля матінка наша від усякої скверни, кривди і нуди, злиднів і напасти. Іде буде так, слава Макоші, слава. Слава велика Сварову, перуною світовиду, матінці ладі, живій долі, велесу і стрибову лелі даж Богу. Колядій Купайло, Купайло, нідані, велесу і макоші рарову, соколу нашому світлосяйному, батьку нашому життєдайному, слава, слава всім богам рідним, названим і неназваним. О Всевишньому Трилеві сущим, що єднається з нами в ім'я правди і добра,
роду земного і роду небесного, відчиніть браму небесну для нас, онуків та ж Божих, аби напились ми світла роду Всевишнього, води живої небесної, сили зібілля, вогню живого небесного, вогню віри, вогню любові, вогню радості, вогню слави, і прибудемо в славі під захистом богів рідних. Відчиніть браму земну для нас, онуків та ж Божих, аби напились ми сили живої земної, кріпості духу і тіла, здоров'я тіла, душі і духу, багатства земного, та прибудемо в силі і під захистом богів рідних. Слава рідним, слава. Тож на славу роду нашого красного, на славу України, матері Русі православної, на славу землі нашої прекрасної, хай лунає славоспів красний. Словим Батька роду, ми з його породи, боїмо іні наші берегині, меч в руці тримай. Русь обороняю, православний край, український звичай. Віддаю я Бога, вишня сварога, влада наша мати, вчителі прославляти, знавив яву й праву, іде наша держава, ти отці все знали, нам переказали, вірую, що Боги нас ведуть у дорогу. Шляхом православним стали ми незламані, Русь тоді ти славий, в нас могутність прави, мудрі ми і сильні, Україні, всі роди єдині. В нашій Україні ми слов'ян скликаєм, уряди збираєм, перемога з нами, Божими синами. Проти є ми знаєм, слава праві, слава рідним Богам, слава. Тож утвердимося на шляху свого, на шляху віри віди православної. Вірою Всевишнього рода, єдиного і багатопроявного Бога, чудового, сущого, несущого, і який усім Богам криниця вічна, відаю, що Всесвіття є рід, і всім новимені Боги єдині в нім, вірою у триєдиність буття, праве, яве і наве, і що права є істина і переказана отцям, праотцями нашими, відаю, що права є з нами, і нову теж любимо і поважаємо ми по частину триглаву світів, вона є. Вірую в єдні з рідними богами, бо даж Божі онуки, ми улюбленці богів, і боги тримають десниці свої на ралах наших.
Відаю, що життя в великому роді вічне, і маємо дбати про вічне, йдучи стезею прави. Вірую, у силу і мудрість предків, які народжуються серед нас, ведучи до блага через провідників наших. Відаю, що сила в єдності родів православних славянарійських, і що станемо славними, славлячи рідних богів. Слава роду! І всім богам, йому сущим. Слава рідним богам! Що у світ посилаємо, то назад і отримаємо. Щодня, кожної миті думаємо, що ми випромінюємо у світ Божий. Чим ми наповнюємо простір навколо себе. Любов'ю і радістю, чи чимось темним і нездалим. Злістю, заздрістю, зневірою, сумнівами. Киньте все це. Киньте! Бо кожен з нас є частинкою рода Всевишнього, кожен з нас є частинкою Бога. У кожному з нас є частинка Бога. Тож кожен з нас важливий для усього Всесвіту. І через кожного з нас боги рідні проявляються в світі явному. Тож посилаємо богам, рідним предкам нашим світлим, нашу любов і вдячність. Благодаримо. Дякуємо, боги, дякуємо, предки, за все, що маємо. За наші здоров'я і сили, за нашу знання і мудрість, за любов і радість, втіху в кожній миті життя нашого, безпеку і затишок в домівках наших, злагоду і любов в родинах наших, процвітання і благополуччя родів наших. Дякуємо, Боги, дякуємо, предки. І дякуємо за все, що нас стороною обходить, домівки наші не чіпає, люди наші обминають. Дякуємо, Боги, дякуємо, предки. А це дар матері нашої корови Замунь, багатство і статок наш, що у праці праведні здобуваємо. Ріг повниться благом, і вогни Богу жде пожертви. Тож пролємо сурицю та богів рідних уславимо, що суть правоці і праматері наші. Прийміть, боги, прийміть, предки. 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 Пожертва прямує назустріч сонцю, прийміть, боги. Бо це велес научив вжати він і вінча на полях страдник і ставити снопа привогнищі у хаті і почитати його як отця нашого. І того пожертви іншої не маємо, аніж праця рук наших і дари полів наших. Прийміть, боги, прийміть, предки, світлі помисли і бажання наші. Хай проростають у світі явному силами вашими. Як зерно колосисте, так і наші бажання хай колосяться і процвітають. Світлі наші помисли, світлі наші бажання, світлі наші мрії, сподівання, прийміть, боги, прийміть, предки, прийміть, боги, прийміть, предки, прийміть, боги, прийміть, предки, світлі діла і діяння наші, прийміть, боги, прийміть, предки. І масло вогонь святий возливаємо, аби в життях, душах, родах і на землях наших розгорався вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави. Аби життя наше стало як маслом умасленне, прийміть, боги, прийміть, предки. І прийдіть до нас тисячократ. Більшими дарами, бо сили ваші несказано і незрівняно, звісно, незрівняно більші від наших. Прийміть, боги, прийміть, предки. Слава рідним богам, слава.
Вітер дме у лице, то стрибух радість несе, свара Божа сія. Діти рода прославля, або вицька гора, до нас мудро промовля, буде щастя завжди там. А де стоїть наш Божий храм, там, де батько дає святу віру нам, і буде радість завжди тут. А де стоїть наш Божий воно, там, де батько дає святу віру нам. Гостя завжди там, а де стоїть наш Божий храм, там, де батько дає святу віру. Де стоїть наш Божий люд, там, де батько дає святу віру нам. Предки молять до нас, діти, прийде слушний час. Стане легше усім, бо є велика мета утім, аби наша земля незнищенною була, і буде щастя завжди там, а де стоїть даже Божий храм. Там, де батько дає святу віру нам. У нашім серці і крові вічний камінь латих, і пульсує життя. Де є Чорноба і Білоба, де 16 волхів творять Божий правий спів. І буде щастя завжди там, а де стоїть наш Божий храм, там, де Батько дає святу віру нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть наш Божий внук, там, де батько дає святу віру нам. І буде щастя завжди там, а де стоїть наш Божий храм, там, де батько дає святу віру нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть даже Божий люд, там, де батько дає святу віру нам.
Ведме лице, то стрибок радість несе, сварга Божа сія, діти рода прославля, а велесова гора до нас мудро промовля, буде щастя завжди там, де стоїть наш Божий храм, там, де Батько дає святу віду нам. І буде радість завжди тут, де стоїть наш Божий внук і внучка наш Божа, там, де Батько дає святу віду нам. І буде щастя завжди тут, а де стоїть даже Божий люд, там, де Батько дає святу віду нам. Да прибуде сила вітру, сила Отця Стрибога з усіми вами. Хай Батько Стрибог вийде з нашого життя, з наших земель, з наших грудів, всю кривду напасті, всі злидні. Це то недобре. І принесе в життя наше ті щасливі події тих радісних людей, яких потребуємо ми. Хай буде так! Слава Батьку Стрибову, слава! Правда така, що ми онуки даж Божі, тілом та розумом ми з Богами єдині, і тому творимо і говоримо з Богами воєдино. І звемося православними. Славимо праву Богу. Слава праві, слава і небога. Слава мирода Всевишнього Творця всього видимого і невидимого. Ти єдиний багатоприявний Боже наш, у своєму триглаві все суще несуще, тримаєш сили великі малі до життя, надихаєш. Ти опікуєшся праотцями нашими і родом небесним. До тебе ми йдемо сваргою чистою. Вічна слава тобі, всеродителю, вічна шана тобі, вседержителю. Даруй нам щастя і радість відання права, щоб лад творити могли ми з Богами. Воєдино слава роду слава. Ми сварову славу співаємо даж Богу, який же суть у небі причистім, перунуть стрибов, які громами й блискавками поволівають. А стрибок вітри яритиме на землю, тому ладу Богу, який править лад родині та благості всякій. І купайл Богу, який до митниць правитиме усякою купіллю, і яр Богу, який править весняним цвітінням, русаліями, водяниками, лісовиками, домовиками, і сваротним усіма править його подих до життя наше. Слава сварою усім богам, рідним, слава рідним богам. Матінко Ладо, славимо твою любов всеосяжну, і твориш ти лад у всесвіті, в родинах небесних та земних. Приходиш до нас богинями рідними живою живицею, макошою матінкою, славою світлою. Через них пізнаємо ми суть твою святу і правду предвічною. Любов'ю і злагодою ти наповнюєш душі і родини наші. Славимо тебе, велика мати, як і предки наші славили тебе. Приймиш вдячність нашу за народження світу і утвердження світу явно у красі любові твої, слава ладі і усім богиням. Слава. Тож, аби в народі нашому наша сила і могутність, наші прадавні знання розкривалися якомога краще,
Аби традиція наша процвітала, розквітала, аби любомудре світло в кожну домівку зайшло, знання любові і кохання прояснило, аби люди в любові радості ж проживали, в коханні світлом у людей зачинали. За любомудрі світле богами рідним помолімося. Роди все Боже богами рідними, спасами роду слов'янського, силами могутніми любомудрі проявися. Та й зцілення та любові нам розкрий, учителів укріпи, учнів та учениць підтримай, очі розкрий, душу освіти, традицію любомудрія проясни. Хай приходять до нас люди світлі, чисті до нас, благородні, чесні та любомудрія. Хай сили та діяння наші праву в яві проявляють, кривду, біду і страждання земель наших проганяють, світ добра, любові, кохання та мудрості сотворяють. Слава роду, слава рідним богам. За рід наш Богачі, за весь рід православний і за всі роди, що з нами є, і за всіх людей на землі, що доброзичливо ставляться до народу нашого, до країни матері, до землі нашої, до віри нашої. Даж Богу, помолімося. Даж Боже, рідний батько наш, єднаючи єдине ціле лики свої, поєднай наш рід Богач і весь рід православний, єдине ціле помислів і прагнень. І наповни всіх рідних вірів православних родичів, друзів, доброзичливців наших святістю своєю, даруй нам мудрість і силу, радість, здоров'я та щастя, життя праведного уяві. Укріпи духовно і тілесно онуків своїх, слава даш Богу, радогосту, слава, слава. За землю святу Русь предковічну, де покони корінь роду православного, першову хвами та колумбовки вредетелі бережеться. Перемий Велесу помолімося. Радуйся, Україна матір, Русь світле. Тепер рід Всевишній благословив, поконом святим наділив і у вічності утвердив, аби святість небесна на землях твоїх перебувала, аби ти від управи берегла і людям добрим передавала. Хай батько Перун тебе повсякчас захищає, а Велесу колі радетелів мудрість ворожу примножує. Спаси правоці на землю твою сходили, діяннями благими Києву святили. Святі справи тобі Богом передана, у душі славних закарбована. Русини, сини й доньки Руси розійшлись навкруги. Кони прави у світи понесли, аби душі у світлі Божім зросли, з Богами єдналися щасливо живі. Боги по землі твої походжають, чистотою силами небесними людей наділяють. Хай благословення Всевишнє з тобою вічно перебуває, рід славний православний у віках зберігає. Слава роду Всевишнього, богам і предкам нашим, слава! Слава Україні, Русі, слава! За державу роду нашого, Україну матір, Русь православною. За правителів праведних, чесних і мудрих. Заложимо нашого. За відуючих, за правителів праведних, за славне військо православне, за господарів та працівників і учасних. Прийміть, бої, прийміть, предки. За наших чесних, відважних, благородних, праведних. За усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православну. За усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Прийміть, Боги, прийміть предків, і силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми захистіть і прийміть всякої. Усіх, хто нині захищає землю нашу, нашу Верховну Україну, Усіх, хто нині дбає за відновлення ладу в родах наших населення.
наших. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Роди Вседержителю Божу, наш єдиний багатопроявний, Україна, Мати Русь, православна, я славу тебе у ділах своїх, прибудь же, Боже, з нами повсякчас. Як родитель, світлий предок, що суть нам отець і мати. Ми вірі сильні, багаті і вільні, держава наша, то заповідь про отців, які бережемо і примножуємо поніж від зениці ока нашого. Отця й мудрістю праве та світлим розумом духовних провідників наших. Наповни силою звитяві керманичів наших, рідних нам по крові й духу. Благослови чесних і відданих правителів та праведне воїнство православне, благослови дарами духовними тілесними господарів та працівників. Усіх рідовірів православних родичів, друзів, доброзичливців наших, помічників і партнерів наших по всьому світу. Возвеличить багатих мужів новомудрих, що діють на добро і статок держави нашої. Життя своє кладуть на жертовник вітчизни та віри віди православної. Хай буде так нині во всіх час від коляди і до коляди. Слава рідні Богу! Слава! Тож на славу Україні, матері Русі православної, землі нашої красної, народу нашого прекрасного, на славу родів наших. Вселенським розумом рожденні, на землю зорієм прийшли. Бог сотворив нас для держави, орійський край благослови. Бог сотворив нас для держави, орійський край благослови. Наш Бог Перун веде вперед нас, ставаймо всі в його ряди. Ми для величності держави прийдем до влади назавжди. Ми для величності держави прийдем до влади назавжди. Ми чуєм предків, ми їх славим, могутні велес наш боян. Ми Русь сотворимо державу, повстане острів наш Руйон. Слава рідним Богам! Слава! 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 Усім радий, радий бачити, що така активність в чаті. Радий бачити, як спілкуєтеся поміж собою і богів рідних прославляєте. Хай боги рідні вам усім рясноту благополуч кожному із життя вашого наповняє. Лариса, Юрій, Раміль. Хто там ще в нас? Віктор, Дарій. Зоєр, не пам'ятаю, як звати, Андрій, по-моєму. Хай боги рідні вас всіх благословляють, хай ваші родини процвітають, хай ваші домівки реснотою благополуч переповняються. Хай буде так. Слава рідним Богам. Ну і усі, хто в записі нас дивиться, то теж хай боги рідні вас благословляють силами своїми. Хай буде так. Кожен, хто бере участь в обряді нашому, всім разів примножує силу його. Тож, ваша духовна сила, ваші світлі думки, помисли розносяться по всіх землях наших і проростають світлими ростками, світлими колосками в народі нашому. Тож, думайте і мрійте про світле і добре. Особливо наслаблені. І буде так. Слава роду. Слава Богу. Тож, аби народ наш відроджувався,
аби народ наш приростав новими тіточками, мноями, аби нині зачиналося багато світлих, веселих, радісних, благородних, чистих душ приходило в світ наш, в народі нашому. Богам рідним помолімося. Боже, свороже, Отець наш Небесний, благослови разом з Купайлом, Ярилом, Перуном, Велесом і з усіма богами рідними чоловіків народу України Русі славної на зачаття дітей праведних, чесних, благородних і справедливих. Запали силами своїми на зачаття рясного потомства, аби родини наші в багатодітстві процвітали, благополуччя проживали, Україну Русь святою укріпляли, богів прославляли. О, Велика Матір світу, Богородиця наша Лада Матінка, прийди до жінок наших Лелею і Купавою, Любавою, Лоною, Ясною, Світлою, Макошою, Доброю, благослови в любові жити, в коханні дітей мною зачати, легко виносити в насолоді блаженстві народити, і в щасті, в благополуччі їх плекати, і здорових, мудрих, і чесних виховати, аби роди наші в любові злагоді проживали в благополуччі, честі і радості богів прославляли, Україну Русь православною укріпляли. Слава Сварого, Владі і усім богам і богиням рідним. Слава Великій Матері світу, слава! Тож, аби діти наші були здоровими, і родичі наші, аби були здоровими, і ми, аби були здоровими, щасливими, радісними, аби діти наші були бадьорими, вихованими, квітливими, вільними, щасливими, і благополуччя росли, багатство процвітали. За здоров'я, щастя наших родичів і близьких помолімося, аби й наші багатства і статки, сили і здоров'я, знання і мудрість примножувалися з кожним Божим днем. Свароже Батько наш, світло вогнем ясним очисти тіла і душі людей православних, які потребують того. А найперше молимося нині за родичів наших роду, Бога Чолійник, Огнистих, Клад, Михаських, Гаськевич, Тарківських. А найперше за Юрія, Марію, Юрія, Надію, Олега, Тетяну, Василісу, Мар'яну, Зенона, Олександра, Славолюба, Зориславу, Мирослава, Мудрослава, Святослава, Ясну Злату, Євгена, Владислава, Дар'я Мудрогора, Олену, Володимира, Христину, Назара, Платона, Олександру, Євгена, Людмилу, Люсю, Адріана, Тараса, Степана, Оксану, Ігора, Івана. За Юрія, Листопада і рід його, а найперше за Юрія, Анну, Людмилу, Олександра, Лайму, Дмитрія, Ольгу, Катерину, Віктора, Людмилу, Леоніду, Наталію Корнієнко, Олександра, Діану, Максима Шульгу, Анатолія, Валентину, Сергія, Захару Валентину, Гарячого Володимира, Ніколая, Ларісу Тадуру, Тетяну, Івана, Даніла, Сідоренка Ірину, Білажову Олю, Олега Романа, Мирона і Олександра Анатолійовича Філатова. За рід Головок Равлів, а найперше за сім'ю Равлів, а найперше за Миколу Іванку, Святослава і Анну, Ганну і Інну, Пашковську Олександру і Настю, Олю і Дмитра, Головака Володимира і Інну, за Олю Ярославу Артему і рід є, найперше за Володимира Степану Злату, за Михайла Гурака і рід його, і родичів його, дружинку його, Наталію і діточок його, за Маргариту Любаву Шведову і рід її, і родичів її, за Світлану Конан, донечку її Ніку, і родичів її, рід її. Хай дворять вогні святого хвороби всі, безвидні на пасті прокляті, все надумане, наслане, наспане, начароване, примовчене, присушене, приворожене.
Хай згорять вони свідомо хвороби всі, злидні напасті прокляті. Хай згорять свідомо хвороби всі, злидні напасті прокляті. І зірвуться долоню земного, до нас прийде сила чиста і праведна. Просимо Отця нашого Небесного, Твороже Батько наш, наповни сонцем цілющим і силою трисвітлою душі рідневірів православних родичів, друзів, доброзичливців наших. Хай розум буде світлим і чистим, як сонячне проміння Твоє, а тіла сильними і здоровими, як земля матінка. Хай діти ростуть на радість батькам своїм, наслідуючи подвиги богатирів роду православного. Слава Сварові усім богам рідним, слава рідним богам, слава. Рід наш – це священний живий зв'язок поколінь, що підтримується отцем Сваровим і Ладою матінкою. Пом'янемо рід наш. Найперше поминається про Отець Мир, про Батько Богомир та про Матінка Слава. Від них пішли слов'яни, народу роду білого. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминається спаси роду православного Даш, Бора, Маорі, Колодій та Мамай, які берегли і підтримували покон святий і Україну, Русь православною захищали, землю нашу оберігали. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються орахмани, волхви, відуни, жреці, праведні, духовні, провідники роду славного, які обряли, примножили рідну православну віру. Усі відаючі витязі, господи, працівники, світлі, сини, дочки роду православного, які відійшли у вічність, тримаючись роду свого святої віри, віде православний. Праведні князі, правителі, звитяжні воїни, щирі, сини, дочки роду православного, які відійшли у вічність, підтримуючи священні кони рода Всевишнього та чистоту святі краю Божого Руси світлої. Поминаються праведні правителі, витязі, господарі і працівники, світлі сини і дочки роду православного, які відійшли у вічність, оборонячи славу, честь і волю держави роду нашої. України Русі православної, вічний пам'ять, вічний слава. Поминаються усі, хто боровся, і усі, хто загинув у Бурні, за честь, волю і незалежність держави роду нашого, за становлення держави роду нашого, народу нашого. Усі лицарі, козаки, гетьмани, праведні князі і правителі, січові стрільці, купівці, мельниківці, мандерівці, усі, хто загинув в криївках і полях, в хатах, в лісах, тюрмах, таборах. Усі, хто кожен на своєму поприщі відстоював честь волі і незалежність держави роду нашого. Піснярі і кобзарі, композитори і письменники. Лікарі і науковці. Трударі, чудотворі. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаю цих, хто загинув від 24 лютого 22 року і по цей день, захищаючи землю нашу рідну Україну, Русь православну. Усі, хто загинув від 2014 року і по цей день, захищаючи землю нашу рідну. Прийміть, Боги, прийміть предки світлі. Душі загиблих захисників, захисниць землі нашої рідної України, Русі православної. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава і дяка велика. Дякую вам. Дякую. Думкою нашою щирою приєднаємося до правоців і праматерів наших. Вони завжди перебувають разом з нами і досвідом своїм допомагають будувати життя роду нашого. Вклонімося ж нашим предкам.
Шануймо їх і подякуємо їм. І Дух їхній захищає нас і допомагає нам. Душі предків наших, які війшли до Духа Божого, є святими для нас. Щоб зі святими душами предків рідних ми були у єдності, берегли рід наш до всього, а й богів рідних помолімося. І все душі предків рідних отирію зрять на нас. І радіють душі їхні, бачачи, що ми їх ушановуємо. Предки наші, любящого і пращура роду Бога, чи всього роду православного. Бачимо, як перун голови лудою в небі потрясає. Бачимо, як велес у іншому душі навчає. І тому маємо дбати про вічника земне проти нього ніщо. І ми на землі, як листя на дереві, коли помираємо, то не назавжди, а тільки до часу. Творимо ми вічність свою в яві і тут карму сповняємо. Благословіть, праотці, всі починання наші благі. Хай колоситься жито пшениця, хай діти ростуть в щасті, хай люди стають праведними. Хай відроджується сила, міць, знання і мудрість народу нашого. Чуємо, як говорить голос предків вкупі, є сила в єдності, перемога. Тож нині єднаємо серця, помисли та діла наші з предками, нащадки воєдино. Слава роду нашому, слава! Слава роду Богу! Слава роду! Слава Україні усім! Роди Всевишній, батько Сварожа, лада матінка, рід православний, то діти ваші, дух від духу, плоті від плоті. Відаємо ми, що ви заповіли нам покону святого триматися. Заповіді богів і предків, то повчання вчителів наших, аби душі наші до прави легко йшли. Не завжди уважні душі наші, від того буває, що на шлях кривди стаємо. Все милостиві і праведний, роди Всебоже, пошли богів рідних, а найперше отця Світовида. І живу матінку, хай очистять вони і благословляють душі предків наших, що відійшли у світ по той вічний. Прости їм кривди, вільні, вільні. І до світу праве направо. Рід православний молиться за душі предків роду. Всього роду нашого православного, а найперше за душі предків роду Богач, Огнистих, Череповських, Михаськів, Дарміців, Овчаник, Мручак, Тарківських, Гаськевич, Корчаковських, Позняк, Штука, Ушинських, Данилюк, Клак, Балак, Балачок, Кумейко, Федина, Гринчишин, Брезмі, Луць, Кумейко, Стець, Даць, Веселовські, Карпи, Тиндики, Підгірні, Гринчишини, Балак, Шоп'ян, Веселовські, Станкевичі, Баліне, Легедзи, Малець, Дать Марлинець, Думанські, Поканянки, Іванезишини. А найперше поминається нині Ілля, Анастасія, Федько, Єва, Матвій, Катерина, Теодор, Степан, Софія, Василь, Єва, Семен, Анна, Степан, Пороскевія, Семен, Анна, Антон, Катерина, Василь, Теодозія, Михайло, Марія, Єва, Марія, Іван, Марія, Михайло, Анна, Василій, Марія, Михайло, Софія, Теодор, Марія, Теодор, Іван, Єва, Степан, Марія, Стеодор, Євдокія, Ілля, Галина, Хелена, Катерина, Іван, Анна, Петро, Марія, Іван, Григорій, Катерина, Степан, Катерина, Михайло, Софія, Степан, Микола, Петро, Олексій, Іван, Микола, Михайло, Зенон, Віра, Марія, Петро, Йосип, Уліта, Микола, Анна, Павло, Франко, Марина, Василь, Ганна, Микола, Олексій, Марія, Петро, Ольга, Гнат, Надія, Арсен, Марія, Дарія, Феодосій, Анна, Ян, Петро, Марія, Володимир, Микола, Михайло, Філіп, Казіл, Петро, Катерина, Володимир, Ярослав, Ольга, Іван, Ганна, Семен, Марія, Софія. Вічна я їм пам'ять, вічна я їм слава. Слава роду Богач, слава! Слава роду Богач, слава! Слава! Поминаються предки роду Тарнавських, Лопухович, Петрук, Балабан, Яцура, Найпаші, Фурсинія, Марія, Оксентій, Петро, Володимир, Іван, Арсеній, Іван, Олександр,
Оксана, Світлана, Віталій, Єфросинія, Марія, Іван, Андрій. І всі предки роду Тарнавських, Лопухович, Петру, Балабан, Яцура. А також відкинуті обуртовані душу родів цих. Родичі, друзі, благодійники, духовні, наставники, що відійшли світ інше. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Повнаються предки роду Равлів і Головок. А найперше Равлів Василь, Микола, Павліна, Марків, Роман, Ольга, Головок, Іван, Анна. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Повнається Володимир Крислевич і предки роду його, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Повнається Одін Єровицевіцький, Гордієнко, Русана, Вогнедар та діти Іківа, Волнезар, Ведана, Тівер та предки їх. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Повнається предки роду Артьомових, а найперше Артьомова, Малютіни, Павлови, а найперше Лєв, Пелагея, Георгій, Андріан, Анастасія, Марія, Василій, Павел, Осіп. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Повнується предки роду Конон, а найперше Василій, Конон, Зусік, Іван, Зусік, Марія, Конон, Василій, Конон, Лідія, Ковальова, Олександра, Ковальов, Василій. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Листопад, Чорновол, Захарова, Корнієнка, Хлєвних, Бондаренка, Коваль, Швидченка, Кривоконь, Лисий, Прунько, Шульга, Гарячих, Гриценка, Бикових, Мостових, Савіцьких, Кривових, Новікових, Колоскових, Володарських, Петрухіних, Степанца, Твердих, Карпових, Хорошайло, Ткач, Брунько, Петр, Михаїл, Єлену, Тетяна, Чорновол, Дмитрій, Тетяна, Захаров, Ніколай, Бикова, Тетяна, Мостовий, Любомир, Віктор Заранянц, Георгій Зайонц, Олександр Хорошайло, Ніколай Тадуров, Петр Оленік, Владимир Кузьміних, Аліна Бінь. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Повнуються предки роду Гурок, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Шведових, а найперше Владимир, Геннадій, Степаніда, Прокопій, Ніколай, Михаїл, Ріслер, Володимир, Соколова, Лідія. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминається Вартовидян Олег Володимирович, син його Віктор, Юрченко Раджаєв, Ефімов Юрій і предки їхні. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Хай вони світлом права наповняться, відкрив вільних і невільних очистяться та до життя нового йдуть. Хай знову в'яє відродяться для вірного служіння роду Всевишньому, роду Небесному та роду Земному. Якщо є на то воля Всевишньої богів рідних, хай управу світу Божого прямують для життя найщасливішого. Молимо за очищення духовне та наповнення силу направитиме. Хай буде на то воля роду Всевишньої богів рідних. Слава Богам і предкам нашим. Слава Богам. Хай солодко їм перебувається в усіх трьох світах, де б вони не перебували. Хай буде так. Предки наші любіщури і пращури роду Бога чи всього роду православного і всіх, хто з нами є. Дякую вам за здоров'я, за силу, за любов і втіху, за радість і щастя, за віру і славу, знання і мудрість, везіння і удачі в ділах наших, процвітання і благополуччя родин наших, захист і безпеку домівок наших. Що ви нам від богів рідних посилаєте у справах земних, допомагаєте, хай сворог оберігає вас і дає силу, щасливо перебувайте у світі духовному нами, опікуючись. Хай вічно існує зв'язок поколінь, священний живий зв'язок між нами. Слава предкам нашим, слава, слава рідним богам, слава. Роди Всевишній, кличу світло своє живильне, сіло отця сварога і влади матінки, у тих богів світло. Прийдіть і благословіть воду всю. Дано водиться жива як криниця, я тебе ізроїляю, батька рода прославляю. Принеси нам здоров'я, очисти тіла, освітли нам помисли, ранковий промінь, луки, ліси, рідні освітля.
Життя у тобі зродилося, тож у новий збаті, і життя у тілах і душах наших. Хай сила буде в роді нашому. Хай рід наш процвітає ряснотою благополуч у всіх сферах життя нашого. Хай діти наші стануть у десятеро сильнішими, у стократ мудрішими, та в тисячократ багатшими від нас. Хай наші багатства і статки, знання, сила і мудрість, здоров'я і сила, примножуються з кожним Божим днем. Хай святиться свята водиця. Слава тобі, Богу, слава. Богів рідних закликаю, богів рідних призиваю. Прийдіть, боги, прийдіть, предки, силами своїми благословіть, силами своїми наснажіть, силами своїми освятіть. Наївки наші, калач нас. Бо є то символ кола живого явлення, є то символ єдності роду небесного з родом земним у роді Всевишньому. Хай буде так, хай світиться. Вогнем святим небесним, вогнем святим божицьким, освячую сурицю роду, хай вона принесе нам благий думок, чистоту душі, здоров'я тіло, багате благополуччя, родин наші, удачу і візі, дорога наша. Хай буде так. Слава Богу. Слава. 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 Ну, що? Мамусечка моя рідненька, татко мій дорогенький, бабуся Зоня, бабуся Катя, дід Гнат. Дід Гнат, дід Філя, дід Михайло, Степан Григорій, Катерина. Всі предки роду Богач Михайський, прийдіть, сурицю святою пригостіться, силою божицькими освятіться. Хай жива матінка силою своєю від кривди вашої душі очищає. Хай радогоз даш Бог ваші душі вогнем радості наповняє. Хай ророг ваші душі вогне віри освящає. Прийдіть, наїдками з нами пригостіться, силами божицькими зміцніться. Хай вам солодко перебувається у всіх трьох світах. Далі, дай мед. Хай вам солодко перебувається у всіх трьох світах. Де ви не перебували? Хай світло ваші душі освящає. Кривду всякої вашої душі спопиляє. Хай буде так. І ти, дух дому нашого, домовий, прийди, сурицю святою пригостися, силами божицькими освятися. І тримай лад і спокій, мир і злагоди в домі нашому. Аби все в порядку було, нічого не ламалося, все гарно, нічого не збувалося. Тож давай медочком намастимо тобі, щоб і ти гарно з силами божескими зміцнися. І лад підтримай. Ну і нашим дідусям, бабусям, татку моєму, мамусечці мій дорогенький. Меточку, щоб вам було солодко у всіх трьох світах, де б ви не перебували. Хай буде так. Слава роду Богач, слава рідним Богам, слава роду. Силами материнськими водяними, силами влади Богородиці, богинь наших рідних,
Благословляються внуки і внучки, даж Божі, на щастя, на радість, на здоров'я й силу. Щастя і радість, любов і кохання. Удачу, успіх, везіння, багато і процвітання, любов і кохання, на щастя, на радість, на щастя, на радість. Так, тепер люди. На щастя, на радість, на любов, на процвітання. Діточок многих, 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 многих. Нащадків многих, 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 многих. Внуків, правнуків, море. Силою материнської водяної силою лади Богородиці, богинь наших рідних, благословляються внуки і внучки, даж Божі. На щастя, на радість, любов і кохання. Злагоди, мир і спокій в родинах, домівках, процвітання, благополуччя, удачі, везіння в ділах. Хай буде так. І так буде. Отак. Сміливо йдіть, будьте з Богами воєдино, і вони будуть посеред вас, і перемогу дадуть вам. Слава Богу. Слава Богу. Ну, а усі, хто долучився грошовою пожертвою до світлого обряду нашого, то хай ваші пожертви в тисячекрат примножені повертаються до вас грішми, радістю, любов'ю, коханням, насолодою, блаженством, ряснотою благополуччю у всіх сферах життя ваших родин. Да буде так, хай ваші родини процвітають, в щасті, радості проживають. Богів прославляють. Хай буде так. Слава роду, слава рідним богам. Ну, на цьому наше православне боженедільне завершується. А ми будемо приступати до вогнеслави. Огонь святий небесний з неба стяжати. Сили його в душу свою направляти, кривду всякою в душах наших, на землях наших, в родах наших, огнем святим небесним спопиляти. Тож залишайтеся з нами, хто в онлайні, будете автоматично перенаправлені на трансляцію вогнеслави, де будемо огонь святий небесний прославляти. Слава роду, слава Україні, Русі!